Тетяна та Володимир Горобцова розповідають, їх донька Ірина більше 2 років у полоні. 25 серпня 2024 року російська влада незаконно засудила жінку на 10,5 років позбавлення волі за статтею шпигунство, говорить батько Володимир. Зараз Ірина Горобцова у Сімферопольському СІЗО номер 1, де очікує на результати апеляції. На протязі 2-3 місяців або 4, поки це буде розглядатися, вона буде знаходитися там, в цьому СІЗО. І ми надіємося, що може за цей час її обміняють. Ось для цього. На це ми дуже-дуже надіємося. Вона їм підписала все. Підписала все обвинувачення, все, що вона згодна, що тільки би діло струнулося з мертвої точки. От. І зараз ось таке. Вона подала на апеляцію заяву. Коли це буде, поки нічого не знаємо. З родиною і друзями Ірина Горобцова листуються через адвокатів. Зараз можна з нею листуватися, пишемо і від неї отримуємо багато. Вона в нас дуже позитивна, дуже така оптимістична, дуже емоціональна, така улипчива, така весела. В неї багато друзів. По всьому світу в неї друзі, по всьому. Коли оце була прес-конференція Путіна, то і Германія, і Польща, і Ізраїль, Австралія, Канада, Штати. Оце бачите, скільки держав. І всі йому писали, всі йому писали, всім писали одне питання. Що буде з Горобцовою Іриною? Один із адвокатів сумів сфотографувати її. Перше – це на першому суді, а друга – вже на вирішальному суді, коли їй дали срок. До повномасштабного вторгнення Ірина Горобцова працювала у сфері IT-технологій, розказав її батько. Під час окупації Херсона займалась волонтерством. Купувала і доставляла медикаменти до лікарень. Відвозила з дому на роботу і назад медперсонал. 13 травня 2022 року, у день народження Ірини, каже мати Тетяна, до квартири прийшли озброєні російські військові, які забрали її доньку. Говорить, головним доказом так званої шпигунської діяльності Ірини став український прапор, який військові Російської Федерації знайшли під час обшуку. Зібрали і повезли. А на дворі ще чекала 2 машини і ще 5 чоловік, 5 озброєних. І увезли. Вона нічого даже сказати не встигла. Ось так пройшов її день народження. Це їй було б 37 років. І оце ж бігав такий маленький лейтенантик, і мені тряс цим флагом і кричав: «О, у вас тут гніздо! У вас тут гніздо! У вас тут гніздо!» Ми спитали, коли її чекати. От один з цих військових каже: «Вона може сьогодні ввечері повернеться». Ну, ми ж так і надіємося, що вернеться. Чекала, чекала, не чекалась. Субота була, і тут якраз дзвоник був по телефону. Матеріша позвонила: «Папа, я по громкій зв'язі, не переживайте, со мною все в порядку, не ищите, все буде нормально». І все, і на цьому закінчився. 3 місяці батьки Ірини Горобцової не мали жодної звістки про неї. У липні 2022 року отримали відповідь від ФСБ, що жінку утримують у Сімферополі. Представники російської влади не допустили до неї представників Червоного Хреста, які приїхали з Польщі. На прохання старшої сестри Горобцової, розказала мати. Вона каже, що її спасало те, що вона дуже багато читала. Там є бібліотека, і їй давали книжки. Оце читати їй було можна. А більш нічого. Кормили дуже погано. Ми не знаємо, вона і зараз нам не каже, що. Але виходили туди люди і казали, що на день 1/2 буханки хліба і 3 рази якась бурда. Вона дуже схудла, дуже схудла. 20 кг скинула. Я звертався до ФСБ не один раз, мабуть, раз 15. Писала, я напряму писала і в Крим. От, просили дозволу з нею зустрітись, передати їй якусь передачу. Ніяких контактів не може бути. Тобто все засекречено, гостайна у них це. Батьки чекають на повернення Ірини. Мати каже, постійно згадують її, пам'ятають і рядки з пісні, яку вона написала. Город в лоні Дніпра, перлина.
це моя дорога земля. І по хвилях дніпровських линуть ці слова, що складаю я. Оксана Хлібус, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.